Новорічна казка для дорослих. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ кінокомедії «Все буде ок». Події розгортаються в Карпатах. За сюжетом головна героїня Ліза втрачає бізнес і коханого. Відтак планує податися на заробітки, але замість Європи дівчина опиняється без грошей і особистих речей на передноворічному гірськолижному курорті. Фільм про те, що... Що би не було в житті, треба сподіватися на краще. Коли є якісь проблеми, то завжди наше бажання, наша воля і якесь Боже проведіння приведе до того, що все буде ок. В цьому фільмі ця фраза «все буде ок» зустрічається дуже часто. Це комедія з елементами драми, це комедія, де можна там і поспівчувати героям, і порадіти за героя, і посміятися за якісь сцени. У кінострічці героїня потрапляє в несподівані та курйозні ситуації. А ще, як у добрій казці, з нею стається новорічне диво. У головній ролі акторка Нового театру Ірина Бенюк, а от відома українська артистка Ірма Вітовська у кінокомедії виконала роль Лізиної мами. Він, по-перше, на часі, тому що час зараз на вулиці складний, негативних емоцій багато, і якраз найбільше лідером в прокаті є сьогодні комедія. Легка, душевна, сентиментальна, з якоюсь такою, з хорошим закінченням. Режисером і сценаристом стрічки виступив керівник Нового театру Тарас Бенюк. Актори працювали без гонорарів, а щоб відзняти фільм, режисер продав власну автівку. Актори всі бігають по кастингах і хочуть зніматися. Це неможливо, щоб для початку ти приходиш на держкіно, ну от хто ти? От я приходжу, дайте мені гроші, я буду знімати кіно. Там таких дуже багато. І зрозуміло було, що ніхто не дасть. Зйомки фільму тривали 1.5 місяця, знімали кіносцени в Києві, Івано-Франківську та на місцевому гірськолижному курорті. На широких екранах фільм представлять в новому році. Михайло Березень, Роксолана Бебі, Світозар Савчук. Новини на Вежі.